Росія заручається підтримкою інших держав у війні проти України і використовує ракети тієї ж КНДР. І це уже підтверджений факт. До прикладу, у Держдепартаменті США зафіксували щонайменше 10 випадків застосування Росією північно-корейських ракет проти України. Про це повідомила Чон Пак, високопосадовиця США, яка займається питаннями КНДР. За її словами, США турбує те, що КНДР продає зброю Росії для застосування проти України, в тому числі проти цивільної інфраструктури. За інформацією США, Північна Корея вже поставила до Росії щонайменше 10 тисяч контейнерів із озброєнням. І нагадаємо, що раніше керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков заявив, що за час повномасштабного вторгнення окупанти випустили по території України приблизно півсотні північно-корейських ракет.